Фестиваль патріотичного кіно «Наша земля» відбувся відкриттям показу і показом фільму «Батько». Сьогодні в нашій студії ми будемо говорити про те, яке значення має цей фестиваль для нашої української культури, особливо зараз у війну. І до нашої студії ми запросили Яну Куницьку, головну координаторку фестивалю патріотичного кіно «Наша земля» і представницю основного організатора фестивалю школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сидора. Дуже дякуємо, що, Яночка, сьогодні ви у нас і будемо говорити про ті важливі речі, які повинні знати зараз українці і на що потрібно спрямовувати зараз наше розуміння. І оце те, що створюється зараз в Україні, це дуже важливо. Вже другий рік є цей фестиваль, так, Ян? Розкажіть, будь ласка, про його мету, про те, над чим працюють організатори, аби цей фестиваль справді відбився у головах українців. Ну, як вже сказали, фестиваль молодий, я б сказала, навіть дуже молодий, він існує всього-навсього другий рік. Він був започаткований минулого року за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, програми мера «Культурна столиця». Ну і, власне, його організатором другий рік поспіль є школа сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сидора. Чому вирішили, що на часі, ще минулого року? Справа в тому, що ми зараз живемо у дуже непростий час. А у час, у який слово патріотизм, воно перестало бути просто таким формальним, да, і дуже важливо приділяти увагу розвитку культури. А як не дивно, на вулиці війна, а українське кіно живе і створюється, і іноді створюється навіть митцями без підтримки державної, і це особливо стосується, звісно ж, документальних фільмів, але іноді і художніх теж. Чому це важливо? Тому що гарний продукт, кінопродукт, він так чи інакше формує нашу з вами свідомість, і він відображує наше сьогодення. І дуже важливо дати можливість, а може іноді притягнути увагу глядача до гарного українського кіно, а воно є. Бо ми з вами звикли ходити до кінотеатрів на більш, звісно, касові фільми, на просунуте теми голлівудське кіно, на європейське кіно, але ми, як завжди, не бачимо того діаманту, що є у нас самих. І це нормальна історія, у цьому немає нічого нового насправді, тому що людина, яка живе біля моря, іноді роками до того моря не доходить. Тому сенс основний фестивалю, він якраз полягає у тому, щоб познайомити українського глядача з українським кіно, з класним українським кіно. Звісно, ми не можемо показати все, але ми щороку відбираємо 5 або 4 художніх фільми. І що для мене особисто дуже важливо, ми показуємо глядачам гарне документальне українське кіно. Звісно, зараз сьогодення таке, що це кіно про війну. По-іншому зараз неможливо, фактично. От, це не так стосується художніх фільмів, тому що вони різні, і більшість того, що зараз виходить, воно насправді починало створюватися ще до війни. Але оцей процес завершення, і він дуже натхненний. І стрічки виходять дуже глибокі. От, що хочу сказати цікавого у нас цього року було. Як ви вже сказали, ми почали зі стрічки «Батько». Це фільм не про війну. І чим він цікавий? Ну, по-перше, це дебютна режисерська робота дуже відомого українського актора Олександра Кобзаря. І це камерне кіно. Це кіно про відносини, про почуття, про відносини між сином і батьком, про чоловіків. І це справжнє кіно європейського рівня. Бо воно знято таким чином, що його хочеться дивитися. Воно відіграно таким чином, що його хочеться бачити. А найголовніше, воно лишає такий післясмак роздумів. Іноді щемких. але дуже глибоких і дуже теплих, насправді, тому що це фільм, який примушує нас згадувати своє коріння і своїх батьків. От якось так вийшло. І нам було дуже приємно, що пан Олександр зміг приїхати на відкриття фестивалю і поспілкуватися з глядачами. Йому треба було після фільму «На потяг». Ледве відібрали, чесно, у глядачів, тому що було про що поговорити, було що запитати. І це дуже такий класний досвід, насправді. І це стрічка, до речі, яка створена без жодної державної копійки. Ну ось, нові імена з'являються, з'являються ті люди, які це можуть створювати, і це вже їхня потреба. Інакше вони не можуть. І справді ми часом не знаємо, що є цінного у нас, у українців, і що зараз ми маємо і завжди мали ті можливості, ми маємо талант. Оце найголовніше. І тут зараз насправді можна відшукати нові імена, так? Але вони і були, і є, і ще будуть. Справді, у нас завжди. І... Чи знайшли ви нових, кого? Ну, дивіться, не знаю, наскільки нових, да? Тому що, насправді, можливо, ми просто не все знаємо, як глядачі. Це факт. Тому що кіноіндустрія, вона, як будь-яка творча індустрія, трошки ж живе сама в собі. Що у нас, от про що б точно хотілося ще сказати, ми цього року дуже так гарно розширили географію документального кіно. До нас долучилися два київських проекти. І один з них, от, до речі, я вам такий невеличкий сувенір з собою принесла. Дякуємо. Це проект «Культура VS. Війна». Це великий проєкт асоціації сприяння розвитку українського кіно «Дивись українське». І це проєкт, який присвячений діячам культури сьогоднішнім, які з початком повномасштабного вторгнення пішли захищати нашу країну або волонтерити. Справді гарний дуже друк. І ми бачимо ось тих людей, про них є і біографія, і опис, і тут і життєвий опис, і опис їхніх робіт. Ну, я, до речі, дуже рекомендую, тому що у асоціації «Дивись українська» є і сторінки у соцмережах, і в Інстаграмі, і у Фейсбуці, і на Ютубі їх стрічки є. Тому заходьте, підписуйтесь, дивіться обов'язково. І це проєкт важливий, тому що ми змогли показати глядачам цього разу 6 стрічок з цього проєкту. Це стрічки, присвячені гурту «Антитіла», Сергію Жадану, Тарасу Компаніченко, відомому Кобзарю українському, сучасному. Це Сергій Міхальчук. До речі, це людина, яка зняла Довбуша. Ну, так от у нас у фесті цього року перетнулося, що у нас люди, чиї стрічки ми художні показували, вони були і у цьому проєкті теж. От, потім Ахтем Сейтілбаєв, його стрічка «Мирний 21», це прем'єрна стрічка цього року, також була у нас у показі. Це подружжя фотографів з Одеси Костянтин та Влада Лібєрови. Їх дуже класно знає молодь, тому що коли я навіть на відкритті це казала, вони кажуть, так ми їх знаємо. А питання в чому? Вони до війни знімали лавсторі. Тобто вони знімали абсолютно такий мирний, дуже такий легкий контент. Але коли вторгнення почалося, вони просто як фотографи не змогли продовжити займатися, чим вони займалися. І зараз вони знімають війну, вони фіксують її. І їх світлини на сьогодні на шпальтах мирових видань. Я от зараз теж якраз перегортала і дійшла ось Миколаїв, подивіться, це справді не можна без сліз дивитися на ці світлини, тут ну не тільки ці, тут кожна сторінка така цього видання. Ось подивіться, тут ми бачимо той поле, колосок, ми бачимо, який цей колосок. Обгоріло. Це ну, просто ну, жахіття, подивіться ось на ці світлини, отакі чуйні. От весілля військових. Тобто, ну, насправді, тут просто погортати навіть, почитати, подивитися, і ось ми це бачимо. Це повинно бути, як, знаєте, зараз увесь світ повинен дивитися. Ось ці світлини, дуже багато, до речі, світлин тут є, які вже облетіли ось різні видання. І ми пригадуємо, ми знаємо, що є вони, ці світлини. Ось ще раз можна перегорнути і побачити. Ну, до речі, проєкт надав нам, окрім фільмів цього року, ще й фотовиставку. От саме цю Сергія Міхальчука та Лібєрових. І вона поки що ще експонується в будинку архітектора на Грушевського 1. Є ще 2 дні, коли можна прийти подивитися її на власні очі, не в інтернеті, а от роздруковані у великому форматі самі фотографії. Вони дійсно дуже чіпляють. Вони дуже круті, і у нас на відкритті, окрім дорослих людей, були ще і діти, ну як діти, школярі старші, там від 8 класу і далі. І це дуже складна аудиторія, ну реально складна. Їх дуже важко зачепити заживе таким чином, щоб вони перестали розмовляти і т.д. і т.п. і всі інше. А отут вони зайшли таким гомінким стайкою такою і поступово замовкли. І пішли дивитися виставку, тому що, знаєте, це страшно, реально, війна це страшно, але коли за діло беруться митці, ми бачимо у цьому красу. Не красу смерті, звісно, ні. Це про красу тієї сили людської, з якою вони переборюють ті обставини життєві, які їм далися цим життям. Дуже талановиті фотографи, і ми бачимо, що справді ось те найголовніше, за що зачепили. Так, ми скрізь бачимо волю, ми бачимо почуття, ми бачимо ту стійкість у українців. І я теж рекомендувала би всім іще скористатися можливістю сходити подивитися на ці роботи в ширшому форматі. Так? Ну, звісно, ну навіть хто не встигне, то подивиться в інтернет, звісно, на ресурсах. Але що я хочу сказати взагалі глядачам, от коли такі події стаються сьогодні, знаходьте час. Ходіть, дивіться на ці... Це можна знайти в інтернеті, майже все можна знайти в інтернеті, але ви знаєте, є дуже велика різниця, коли ти дивишся навіть документальну стрічку на маленькому там екрані ноутбуку або на широкому екрані, тому що це інша емоція. Бо відбувається занурення у цей світ, він іноді дуже важкий. І, до речі, найважкішою емоційно стрічкою нашого фесту цього року стала 2-га стрічка проєкту «Людські мости» Катерини Леонової. Це наша дніпровська режисерка. От. І він присвячений, він називається «Людські мости. Любити, пам'ятати та жити». І він присвячений сім'ям, які втратили своїх захисників. Він дуже важкий, навіть контент, той, що нам надав інший київський проєкт, який пов'язаний зі злочинами армії РФ в Україні, у тому числі з сексуальними, був, чесно, для перегляду не настільки важкий, але він дуже важливий. Тому що, по-перше, він вчить, як можна жити далі, а по-друге, для тих, у кого цієї втрати, слава Богу, немає, він відповідає на питання, чим цим людям можна допомогти. А у спілкуванні і у підтримці вони однозначно, вони її потребують. І це важливо. Ну, власне, для цього і фестиваль, чесно. Яночка, там у вас немає членів журі, так? Немає на цьому фестивалі. Журі, ви вирішили зробити так ось, щоб люди... Я зараз поясню, так, чому. Ласка, ну, дивіться, якщо буває, можна коротко, так. Це дуже коротенько. Буває просто 2 типи фестивалю. Коли це фестиваль і це таке... соревнування між митцями, і там є професійне журі, якісь нагороди і так далі, і так далі, і так далі. Це важливо. Але у наш час, мені здається, більш важливо донести до глядача контент. От не для того, щоб митці між собою з'ясовували, хто з них талановитіший. Ну, тим більше, що будь-який конкурс, він все одно суб'єктивний. Це нормальна історія. Нічого 100% об'єктивного нема. А найоб'єктивніша думка, чесно, це глядач, якому або заходить, або не заходить. І дуже круто, коли приїжджають самі митці, і для них це важливо. От хтось думає, що от не зірку подивитися. Повірте мені, зірка приїжджає так само подивитися на вашу реакцію і зрозуміти, чи от відпечаталося у вас у серці те, що вони роблять. І ця взаємодія, вона взагалі безцінна. От. І фестиваль наш про це, про можливість побачити, почути і відчути. І найголовніше, що ми відчуваємо, бачимо і чуємо нашу українську культуру, бо вона завжди на часі. Хто б що не говорив, які б не точилися суперечки з цього приводу, але ну, я це скажу все одно. Да? Якби наша культура, і я маю велику надію, що колись ця мрія здійсниться, і культура перестане фінансуватися за залишковим принципом. Якби так було завжди, я думаю, навіть у 2014 році серед нас з вами було б набагато менше людей, які б казали, яка різниця. Чесно. Бо це наше сприйняття світу, це те, на що ми опираємося, бо не опирається людина на гроші, як на такі. Ну, вони є інструмент, вони важливі, але от те, що ми з вами покладемо в наших дітей в культурному контексті, у етичному контексті, те ми і будемо мати. Тому культура завжди на часі, українська культура тим більш, українське мистецтво і українське кіно. Звісно ж. Яна Куницька, організаторка фестивалю патріотичне кіно «Наша земля» сьогодні була в нашій студії. Яна, дуже дякую. Справді, дякую, що покликали. Впевнена, що українці почули вас і вони знають, що потрібно зробити, так, як потрібно реагувати на усе. І справді будуть розуміти, що культура важлива, надважлива сьогодні. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наше відео ви можете побачити у Ютубі. А ми з вами зустрінемося вже завтра. До побачення.